Майже 11 мільярдів доларів – саме стільки українські мігранти надіслали в Україну в минулому 2018 році. Ця сума стала рекордною за останні 10 років. Де українці заробляють гроші та з яких країн найбільше переказів в Україну? З'ясуємо сьогодні. Це програма «Про гроші» на Першому Західному. За 10 років обсяг грошових переказів трудових мігрантів в Україну зріс удвічі. А упродовж останнього року заробітчани переказали додому на 1,5 мільярда доларів більше, аніж роком раніше. У 2008-го обсяги переказів склали трохи більше 6 мільярдів доларів. Через рік, у 2009-му, через падіння заробітної плати та зростання безробіття в європейських країнах внаслідок світової фінансової кризи, в Україну надійшло близько 5,5 мільярдів доларів. Відтоді кількість грошей, які переказували українці додому, зростала аж до 2013 року і досягла 8,5 мільярдів. Зменшення грошових переказів у 2014-му спричинила російська військова агресія на сході України. Вона змусила українських заробітчан, які працювали в Росії, переорієнтуватися на європейські країни. У 2014 році українці переказали додому 6,5 мільярдів доларів. У 2017-му ця сума становила трохи більше 9 мільярдів, а минулого року – майже 11. Найбільше за останні 10 років на вибір країни для роботи вплинули війна з Росією, а також надання Україні безвізового статусу. За даними Міжнародної організації з міграції, зменшилася чисельність охочих працювати в Росії з 18% до 12% потенційних трудових мігрантів. Головним чином це є наслідком зменшення зарплати нелегальних заробітчан через зростання курсу долара до рубля, спричиненого санкціями та відносною стабільністю оплати їх праці, вираженої в рублях. А якщо додати ще й ризики бути затриманим поліцією за шпигунство, то Росія стає менш привабливою для частини наших заробітчан. Натомість частка охочих заробляти у Польщі сягнула 30% усіх осіб, які працювали або планують працювати за кордоном. Щодо інших напрямків трудової міграції, то вони практично не змінилися. Очолюють список країн із найбільшою чисельністю українських трудових мігрантів – Польща, в якій перебуває близько 2 мільйонів українців. Все та ж Росія, можливо, зважаючи на родинні стосунки чи відсутності мовного бар'єру – Чехія, Італія та Німеччина. Майже всі ці країни за невеликими змінами є основними джерелами грошових переказів, які надсилають заробітчани в Україну. Основна частина коштів, 62% усіх приватних переказів в Україну, надійшла з 5 країн – Польщі, Росії, США, Чехії та Італії. Найбільше надійшло грошей від українських заробітчан, які працюють в Польщі – близько 33% від усіх приватних переказів. На другому місці Росія – майже 9%. На третьому місці – несподівано Сполучені Штати Америки – 8%. Далі йдуть Чехія – менше 8%, Італія – 4,5% та Великобританія – 3,5%. Ще 23% надіслали з інших країн світу. Цікаво, що частка надходжень з Росії у 2018 році дорівнювала майже 9% у загальній сумі грошових переказів в Україну – проти 26,5% у 2015 році. Натомість частка коштів, отриманих з Польщі, перевищила 33% в загальному обсязі надходжень, тоді як у 2015-му вона сягала лише 19%. Як ви могли зауважити, країни за чисельністю трудових мігрантів та рівнем їх грошових переказів в Україну не співпадають. Це можна пояснити різним рівнем заробітних плат та характеристиками зайнятості, рівня фаховості роботи, офіційності працевлаштування тощо у різних країнах. Парадоксально, але достеменно ніхто не знає, скільки українців працює за кордоном у різних відомствах. Ці цифри відрізняються. За даними Міністерства соціальної політики, упродовж року постійно перебувають на роботі за кордоном понад 3 мільйони осіб або 18,5% населення України у працездатному віці. А от МВФ оцінює кількість мігрантів рівно у 3 мільйони.
тоді як за даними ООН кількість мігрантів сягає 5 мільйонів осіб. Натомість Павло Клімкін наводить ще більш вражаючі цифри щодо динаміки виїзду українців на заробітки. Щороку з України за кордон виїжджають близько 1 мільйона громадян, повідомив про це глава МЗС Павло Клімкін. Він назвав ситуацію катастрофічною, втім така тенденція буде зберігатися й надалі. Лише в одній Польщі живе й працює близько 1 мільйона 400 тисяч українців. За словами очільника МЗС, наші громадяни їдуть за кордон працювати і осідають у країнах ближнього зарубіжжя. Але багато в пошуках кращого життя їдуть ще далі – в Європу та Америку. Тим часом на сезонні роботи за рік за межі України виїжджає близько 9 мільйонів громадян. Однак трудова міграція має і зворотну сторону. За останні кілька років, будемо відверті, українській економіці без переказів заробітчан було б значно важче. Адже суми, які українці переказують додому, в рази перевищують обсяги закордонних інвестицій. За даними організації «Ціна держави», сума отриманих українськими сім'ями коштів із-за кордону у 2018 році була еквівалентною майже третині бюджету України і в 4.5 рази перевищувала обсяг прямих іноземних інвестицій в країну. А 11 мільярдів доларів, переказаних українцями з-за кордону у 2018 році, склали 8% ВВП. Однак, якщо облишити цифри, то явище трудової міграції – це не прості долі чоловіків та жінок, які залишили родини задля заробітків. Це діти, які зростають без батьків. Це розділені сім'ї та тисячі особистих трагедій. Такою є ціна, яку платять заробітчани, і повернути їх додому – завдання держави, якщо вона піклується про своїх громадян та про власне майбутнє. Це була програма «Про гроші» на Першому західному. Вчимося їх рахувати разом.